Двоє одеситів, що повідомили про фейкові замінування, ризикують провести за ґратами 8 років. Псевдомінерів правоохоронці викрили кілька місяців тому. Жінка повідомила на спецлінію 102 про загрозу вибуху в одному з підрозділів поліції. Чоловік сповістив те саме щодо ТЦК. Проте при обстеженні об'єктів вибухівку не виявили. Згодом виявилось, що жінка у такий спосіб виплеснула образу на свого чоловіка, який колись працював у лавах поліції. А громадянин вирішив просто розважитися. Тепер їх обох чекатимуть у суді.